Христос Воскрес! Запитання від парафіян. Отче, поясніть, будь ласка, як правильно споживати Артос? Дякую. Воістину Воскрес! Слово Артос з грецької означає як хліб на засквасті. Тобто це образ великої просвори, це символ церкви, в якій знаходиться кожен з нас, образ цілісності. Церква, яка відкуплена кров'ю Агнця Божого, освячується він на самий Великдень під час Воскресіння аж до Томиної неділі. У процесійних обходах навколо церкви беруть також Артос, адже це хліб символізує воскреслого Христа і Бога нашого, Його присутність серед нас. Одначе не слід ставити на один щабель святу Євхаристію і Артос. Артос – це свого роду антидор, хліб, який залишається після проскомідії. Тому говорять, що він може заміщати Артос іменно саму Євхаристію, самопричастя. Ні, це невірно, тому що причастя – це велика тайна. Іменно вона проводиться на літургійному богослужінні, а Артос – це все-таки хліб, який освячує. Хоча має велику і, як говориться, чудодійну силу божественну, тому що він освячується іменно в день свята Воскресіння Господнього. Тому він теж має іменно ту силу, якби божественну, говориться, по вашій вірі дасться вам. Тому необхідно, докажує святині, відноситися з благовінням і з Божим страхом.